У Сумах ярмаркували. Під будівлею управління агропромислового розвитку господарники Сумщини представили свою продукцію. Серед товарів – хлібобуличні вироби, м'ясо, молоко, мед, риба. Хто і що купував та за якими цінами, бачила Ірина Касьяненко. На півдня майданчик на вулиці Першотравневій перетворився на торговельний. Давайте голубичок такий маленький. Та попробуйте прийти в обід, трошки під'їсти. Агропромисловий ярмарок присвятили до Дня працівників сільського господарства. Його щорічно відзначають у третю неділю листопада. Сьогодні свою продукцію представили близько 40 аграріїв та підприємств Сумщини. З Тростянця приїхали, привезли булочки, хлібобуличні вироби. Доступні ціни у нас. Зато у нас красива і добра випічка. З Конотопа привезли сало. Сало біле таке, 55 гривень. О, шия 75-80, ребрина 45-50. Ну, смотри, тонше сало дешевле. Чи взагалі важко вирощувати саме? Ну, як сказати, звісно, важко. 76. Важко все. Сільське господарство, воно ніколи не було легке. Легке ніколи не було. Це кормьошка, це содержання, це, ну, дуже важко, звісно. Ну, що ж, треба тримати. Треба кормити людей. Лебединський район. Мед у нас є, липа, разнотрав'я. Стараємося, щоб мед був дуже смачний, щоб люди були задоволені. Мед 40 гривень в кілограм, 35 гривень в півлітра. Є і з липи мед, ну, липа трішки дорожча. Липа коштує 50 гривень в півлітра і 65 гривень в кілограм. Поки господарники товар пропонували. Давайте я вам сальця. Кульочок, вас побачите, я вам відріжу спеціально, попробуйте. Сумчани прицінювались і купували. Купили яблочки. Яблочки? І як там ціни? Ціни? Ну, а що зробиш? Яблочки добрі. Те, що не знаю, откуда вони привезли, але яблочки добрі. Я такі вже купляла. Що купили на ярмарку? Колбаску на закусочку. Зараз бутилочку візьмемо і закусимо. Все не могли бути, звісно, і поменше. Але що це нормально? Купив сало, купив яблук, купив ребро. І як вам ціни? Та дорого, для пенсіонера то недоступно. Я то пенсію купив, а що далі робити, не знаю. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.